ВКонтакте. Восьмого липня ось тут, на стадіоні «Чорноморець», п'ятий рік поспіль пройде матч за Суперкубок України. Грати знову будуть київський «Динамо» та донецький «Шахтар». Суперкубок, до речі, вже в нас, зараз ми вам його покажемо та дізнаємось, які ще події були заплановані, окрім самого матчу. Традиційно в день матча 8 утра в парку Шевченка 2-кілометровий забіг. Фановый забег в поддержку матча. 24 часа за неделю, в этом случае за 4 дня вообще плюс-минус за неделю, возле Дюка будет установлена сцена, открыта промозона. А дороги будут прикрывать? Ну, будет изменена схема движения, будет увеличена продолжительность работы городского транспорта, ориентировочно до 2 часов ночи, для того, чтобы все желающие и все посетившие матч имели возможность без проблем разъехаться по домам. А щодо кубка, де його можна буде побачити, де він буде стояти? Кубок буде виставлений в холі стадіону. А також 25, 26, 27 числа ми вже більш детально на сайті опублікуємо інформацію, час і де точно буде знаходитися. В районі пам'ятника Дюку буде виставлений кубок. І, звісно ж, всі желаючі, гості і жителі Одеси можуть прийти, сфотографуватися і подивитися на суперкубок. А по яким критеріям обирають стадіон саме одеський для суперкубку? Смотрите, мы проводим официально тендер, то есть в этом тендере участвуют все стадионы Украины. Нам предложения поступили от Львов-арены, от стадиона Металиста и от Одессы. Конечно же, мы, исходя из нашего опыта, взвешиваем все за и против, где мы можем реально ожидать аншлаг. Конечно же, предусмотреть, что лето, море, конечно же, в Одессе будет он гарантированно. А на набридло уже в котрий раз бачите одни и те самые команды у финале? У всех команд в ходе чемпионата равные условия, поэтому на сегодняшний день так сложилось, что самые принципиальные матчи проходят как раз между этими двумя командами. Надеюсь, что в следующем году мы уже участниками Суперкубка мы сможем увидеть другие команды. Как думаете, кто переможет? Ну, команды в принципе равные у нас. Поэтому... А за кого будете вболевать? Добре, давайте так. За чистоту вида, за футбол, за красивую игру. Фанатам футболу радимо поквапитися, тому що 70% квитків вже розкуплено. Коштують вони від 60 до 800 гривень. Але якщо ви все ж таки не встигнете їх купити, то трансляцію матчу можна буде подивитися на величезному екрані біля Дюку. З вами була редакція, шукайте нас в інтернеті та дивіться футбол. Редакція. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова